Друзі, всім вітання від Київ Defender з півдня нашої прекрасної країни. Тут ми зустріли чудову людину, медика з 35-ї бригади, і хотілося б з вами трошки поділитися тим, що відбувається тут і зараз. Вітаю, скажи, будь ласка, який у тебе позивний? В мене позивний банальний докер, сполучене док. Ну і машина докер в мене була в цільному житті. Ага. Так і повелося, що він у докер так і залишився. Клас, клас. Тоді я буду звертатися до тебе, докер. Скажи, будь ласка, які задачі ти виконуєш? Ну, в мою задачу основно входить те, що чергую на недалеко від своїх позицій. Для того, щоб, якщо дещо трапиться, будуть 300-ті чи якісь потреби, в мою задачу входить швидко відреагувати і швидко приїхати до своїх хлопців. Угу. От, до речі, дякуємо вам за цю машину, котра буде виконувати ці бойові задачі, завдання. Ну, правда, вдячний. Клас. Ми раді. Так, ми знаходимося прямо, сидимо в еваці. Так. Скажи, будь ласка, якщо відбувається, ми ж розуміємо, що позиції знаходяться в різних точках, да? І якщо це серед мирного населення, я так розумію, що ви так само надаєте допомогу і мирному населенню. Якщо для мене немає різниці, військовий чи гражданська людина. Mm. Я виконую свою роботу, свою працю і на цьому все. От. Єдине, що окрім машини, котра повинна туди доїхати, бо не всюди є в нас асфальтовані дороги, не всюди є в принципі дороги, навіть ґрунтові, ще велику проблему створює саме дрон FPV ворожі, котрі не дають змоги доїхати певний час і треба очікувати, поки включать подавлення, поки вони там будуть у них пересмінка чи щось таке. В общем, шукати віконці для того, щоб доїхати до своїх. При цьому не втратити ще більш людей на самому лаві. Тому ще потребуємо саме в репах. Угу. Тому що репи, котрі в нас є, вони вже не перекривають той діапазон, котрим користується ворог. От, тому от. Угу. Окей, тобто якби кожен ВАК був обладнаний ребом, це б суттєво допомогло. Я навіть скажу тако, що це необхідно. Угу. Необхідно в будь-якому випадку, бо без цього ми не зможемо туди приїхати цілими чи виїхати цілими. Ми туди можемо і заїхати, але там і залишимося. Угу. Ясно. Ну, хотілося б такого не допустити. Раз ми вже заговорили про потреби, що ще ти вважаєш необхідним на зиму, чи взагалі як стала потреба? Ну, як зазвичай, то наш підрозділ закупив собі автономки дізельні. Вони мають свойство ламатися, як завжди. Mm-hmm. Нічого не буває вічно. Автономки – це обігрівачі, так? Да, так. Автономні Webasta, mm-hmm. дізельні. От, їм і користуємось. Mm-hmm. Ніби то все таке. Ну, якщо вказувати про те, що, на жаль, не в кожному прифронтовому, навіть місті, не те, що селі, є електрика. Безусловно. Якщо б тако, то наш генератор Starlink і Екофлоу. Mm-hmm. Оце от ті речі, котрі необхідні завжди. Обігрівач, ну, понятно, що по сезону. Mm-hmm. В цілому, да, обов'язково генератори, обов'язково екофлошки, блюєті, ну, в общем, якісь автономні зарядні станції і Starlink'і. Угу. Ну, я так розумію, що в місті, де ви надаєте допомогу, да, пораненим і так далі, це є прям супер необхідно. Це всюди і на позиції, саме на позиції. Угу. Там, де я знаходжусь, у мене теж все це є, бо світло є не завжди. От. Ну, це необхідність, без цього ніяк не можна. Угу, інакше не буде. Угу. Ну і скажи, будь ласка, такі специфічні, більш медичні потреби, да, ми чуємо постійно про турнікети, про аптечки, про там рюкзаки парамедика і так далі. Це все ще є сталою потребою? Раніше було прям проблема велика. Угу. Зараз трошечки вже легше, але між тим воно має свойство закінчуватися. Угу. От, тому що це розхідний матеріал. Uh-huh. Це розходники, і воно, да, закінчується, ми докупаємо чи просимо волонтерів допомогти з тим. Uh-huh. Так, це не так гостро вже стоїть, але між тим є uh-huh. є такі питання.
приїхати. Угу. Окей, почула тебе, дякую. Ну і тоді наостанок, скажи, будь ласка, чи був ти медиком до повномасштабного вторгнення? А, ні. Ні, зовсім ні. Я був інженером по крапельному зрощенню. Мене відправили на курси бойового медика. Угу. І з тих самих пор я є старший бойовий медик свого підрозділу. Дякую. Коли ти пішов на війну? У 22-му році. 22-му. Ну, майже спочатку, 1.06. Ні, 1.03. Да, по-моєму, угу. Так. Да. 1 березня, так? Так. Да, да. Угу. Круто. Це велетенська повага. Дякуємо за те, що ти робиш. Це дуже цінно. Ти рятуєш життя людей. Це неймовірно. І скажи, будь ласка, про що ти мрієш? Про що я мрію? Щоб війна закінчилась перемогою, щоб я спокійно мог приїхати додому і не думати, що щось прилетить. Ну, от. Ну і щоб болото зникло. Так, дякуємо тобі, дякуємо за цю бесіду, дякуємо за те, що ти робиш. Це неймовірно важливо і цінно. Дякуємо, що є ти і такі, як ти, а ми, в свою чергу, раді допомогти. Тож, дякуємо, друзі. Дякую. Ось такі потреби, ось така інформація донесена до вас. Підтримуємо наше військо для того, щоб дійсно вибороти нашу перемогу. Дякую вам за це.